через поле, через гай. Де діток Миколай у блесенькій торбинці і всіх несе гостинця. Фантастична, щира дитяча радість, яку важко виміряти. Таке можна побачити, напевно, лише у день, коли Миколай приходить у наші оселі. Свято Святого Миколая особливе, тому чекають його і діти, і дорослі. Дарувати тепло і радість, віру у добро. З такими намірами щороку львівський бізнесмен та благодійник Сергій Іванович Кіра вирушає до дітей Львівщини і сусіднього польського Перемишля. Усюди його чекають і усі впевнені, що неодмінно Миколай завітає. Цього року 3300 подарунків, 3300 дітей. Яворівський район, Мостиський район, Турківський район, Миколаївський район, Перемишлянський район, Українська гімназія імені Маркена Шишкевича у Перемишлі, два сиротинці в Перемишлі і польська гімназія теж. Дітей чужих не буває. Традиційно 6 грудня на Миколая з України чекають учні Шишкевичівки комплексу українських шкіл імені Маркіяна Шишкевича у Перемишлі. Це традиція направду цікава і позитивна. Маємо такого добродія, яким є пан Сергій Кіра, який вже, можна сказати, довгі роки приїжджає в нашу школу. І не тільки на свято Миколая, він також є практично на кожному святі. Подобало було чудово. А як йдеться про школу, то Сергій Іванович є одиною особою, котра за них пам'ятає. Дуже файно, дуже гарно, що та традиція є вшанована, тому що це є смак дитинства. Не йдеться виключно про ті матеріальні подарунки, але я зі свого боку хотіла би тим діточкам побажати, особливо дітям з України, миру, спокою, добра, щоб ті діти виховувалися в повних родинах, де є радість, усмішка, мир. Ідемо привітаємо керівництво Ремеша. Вітаю вас. Така традиція приїзду нашого друга Сергія зі Львова вже триває кілька років. Наш повіт працює з вашими областями, і нам пощастило, що маємо в друзях таку добру людину, як Сергій, який традиційно приїжджає до дитячого будинку у сиротинець та гімназії. Завдяки доброму серцю Сергія цього дня діти багато посміхаються, адже приїжджає такий святий Миколай. Крім того, вони отримують багато солодощів. Ми дуже дякуємо йому, наш повіт відкритий для добрих, щирих людей. Це займається тут працівка опікунчо-вихованців. Тут опікунсько-виховний заклад, іншими словами, це дитячий будинок. Ми маємо 23 вихованців від 10 до 25 років. Вони ходять до місцевих шкіл, нами опікується повіт у Перемишлі. Чи маємо спонсорів? Так, пан Сергій приїжджає до нас щороку. Так, ми дуже щасливі, що Святий Миколай до нас приїхав. Нас дуже втішив його візит. Jestem
Jako директор школи огромні вдячна. Як директор школи, я дуже вдячна Святому Миколаю за його велике серце, бо він є людиною, яка любить ділитися з іншим тим, що має. Зараз дедалі важче знайти таких людей, тому дуже дякую Миколаєві, і ми щиро запрошуємо його, щоб він здоровий і з радістю до нас приїхав. Дякую тобі, Святий Миколаю. Дуже Państwa, мої кохані, głośne brawa. Так, ми дуже щасливі, що Святий Миколай до нас приїхав. Нас дуже втішив його візит. Мені дуже сподобався музичний виступ пана, дуже гарно грав. Видно, що він багато праці в це вклав, особливо коли грав на тих трьох саксофонах. Це було насправді чемпіонство. Дуже мені сподобалось. Я дуже дякую своєму другу Василю Пташнику. Він своїм виступом дуже дітей підняв духом. І вони були розкуті такі, ви знаєте, вони танцювали, вони веселилися. Наступна зупинка помічників Святого Миколая – Турківський район. Благодійники не оминають колишню школу-інтернат, а тепер гімназію номер 1, де навчаються і живуть 142 дитини з малозабезпечених сімей, багатодітних родин, сироти та напівсироти. Ми знали, що Сергій Іванович Кіра не обмине нашу школу, тому що ми навіть і не дзвонили, навіть і не просили, тому що ми розуміємо, що він завжди телефонує сам, і ми завжди його чекаємо. Я хочу побажати миру нашій Україні, щоб ви виросли мудрі. Бажаю вам здоров'я, Божої опіки. У нас ще такого Миколая не було, дякуємо за подарунки Миколаю. Все було класно. Традицією свята Миколая перейнялася і нова мешканка гімназії, в'єтнамка Кім Анг, яка тимчасово влаштована у цьому закладі. Дівчина спробувала навіть вірш прочитати українською. Бору бобуно аз квісок. А так, як зустрічають Миколая у карпатському селі Лівна, що на Турківщині, напевно, важко ще знайти. Дуже добре, що Сергій Іванович не забуває, звідки він походить, щоб ви всі наслідували Сергія Івановича. Кожен з вас потім піде своєю життєвою дорогою, по-різному у нас кладеться, але не забувайте сіяти добро поміж людей. У школі вчаться 132 учні. Торік сільська школа відзначила 200-річний ювілей. Тож і подарунки з нагоди свята на Миколая школа теж отримала. Долучився до цієї місії ще Богдан, мій друг, і Василь, мій друг, які купили мікрохвильовку і електрочайник для однієї шкіли Туркіщини, а телевізор я купив для Лімни. Сьогоднішня зустріч найбільше мені запала в душу, тому що тут була мелодія душі, тут ми почули музику і такий концерт, який ми ще ніколи не чули. Як і торік, благодійний концерт та дарунки від помічника Святого Миколая Сергія Кіри отримали і 77 вихованців Роздільського дитячого будинку-інтернату для хлопчиків. У цьому закладі живуть діти від 4 до 18 років і є вихованці до 35, що мають вади розвитку. Діти чекають кожного року, ми чекаємо цього свята Миколая, не тільки, ми готуємо якісь сценки ставимо, колядки вчимо, ну і чекаємо, звісно, чекаємо гостей, чекаємо, діти наші чекають подаруночків. Такі діти, вони вже чимось в житті ущемлені. Ті діти, звісно, чекають батьків, чекають гостей. І от якраз оті гості, оті моменти, вони якраз покривають той недостаток уваги дітей. Якщо була б моя воля і Господь би мене послухав,
то я би тих дітей з церебральним паралічем, Дауна і епілепсиків, я би їх вилічив, чесно кажу. Але я не маю такої сили. Але я молюся за них і просив Бога о зціленні. І Святого Миколая просив, щоб вони зробили чудо. Я кажу, Господи, творя чудеса. Діточки, хочу вам побажати здоров'я. Хочу побажати вам, щоб ви слухалися своїх вихователів, директора. Молилися до Бога, до Святого Миколая. І ви будете здорові. Святому Миколаю ми дякуємо за подаруночки, ну і дякую від імені дітей наших. І чекаємо його на слідуючий рік. Помічники Святого Миколая знайшли час і завітали до дітей з Колівщини, які побували на великій екскурсії та святковому обіді у Львові. Я вітаю тебе з Миколайком. Будь здоровенька. Пронесуть і на все життя спомин про сьогоднішній такий святковий день. І повірять, що добро завжди буде перемагати зло. Сьогодні Святий Миколай завітав до тих наших дітей, які приїхали з Бойківського краю. Дякую йому молитовно, що він зголосився. Дякуємо за ті його подарунки і за ті побажання. Це великий меценат, людина з добрим, щирим серцем, який неодноразово кожного року спричиняється для того, щоб до кожного куточка села, міста Львівщини і не тільки, і за кордоном. Дочекалися Миколая і мешканці села Станимир Перемишлянського району. Чекали нас, так? Так. А чи були стачемні? Так. А про Миколая щось знаєте? Так. Що, ким був Миколай? Так. А я знову ранку під твою шкуряну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Воздайся вам сториця, і Миколай ніколи вашу хату не обійде. Поміж обов'язкових місць візиту помічника Святого Миколая – Львівський геріатричний пансіонат, де нині мешкає 360 самотніх стареньких і людей з інвалідністю дитинства. Дякую, що приїжджаєте, дякую Миколаю, що теж не забуває про цих людей і про нас. Ось. Приїжджайте ще. Благодійника Миколая я знаю давно. Я знаю, що це хороша людина, в першу чергу, щира і порядна, який дійсно вміє зробити добро і приємність. Добро творить добро. І це ми робимо в першу чергу не для когось, а для себе. Прекрасний концерт, дуже вам дякуємо. Він підніс нам настрій і нагадав ще раз, що буде дуже гарне свято. Дякую Миколаю Сергію, який все-таки своєю наполегливістю, своєю трудолюбивістю кожного року знаходить людей, яким дійсно потрібна його присутність і його слово.
тому що сьогодні люди збагатилися не тільки солодощами, так, з одної сторони, але в першу чергу духовністю. Що сьогодні люди пішли з гарним, позитивним настроєм і з подякою. А слово «дякую» воно нікуди не дівається, воно все одно повертається до тих, хто його завартував. Бажаю доброго здоров'я, довгих років життя. Не тільки, щоб війна закінчилася, більше в мене немає нічого. 28 травня 2014 року я виїхала з Краматорська, бо там було дуже страшно. Я пережила ту війну, я ще дитиною пережила ту війну, то я вже не хотіла ще раз переживати, в підвалах сидіти і все таке було. Ну, а тут мене приємно зустріли, і як я вже такого віку, то мені вже і повертатися не треба, то я вже залишаюсь тут. Дуже щедрі, дуже дякую. Дуже подобався концерт. Дуже гарно грали на всіх інструментах, прекрасно. А Миколай взагалі у нас чудовий, і з якими подаруночки, які гарні, що нам приніс. То я дуже вдячний, хай вас Бог благословить, і ми вам дякуємо. І хай вам Бог допомагає завжди і сюди. Приїжджайте до нас ще і ще і ще. Я дуже люблю дітей, чесно. Вони прекрасні, вони артистичні, вони правдиві, і я їх дуже люблю. Тому я і роблю це добро. Свято в Україні, які чекають всі. З родиною Кіри ми спрацюємо вже давно. Що можна побажати нам всіх, і дорослим, і дітям? Тільки миру на землі. І від того ми будемо щасливі, спокійні, впевнені, що ми живемо в рідній, незалежній Україні. В нашій школі його вже знають, його чекають, його дуже люблять. Із 14 населених пунктів, які є, вони чекали дотепер, до тієї години, тому що вони знають, що він приїде із добрими намірами, з добрим серцем, із гарними подарунками. Ми бажаємо йому і його колективу міцного здоров'я, Божого благословіння і щоб він ніколи не забував діточок. Щиро дякуємо йому. Миколай, за подарунки, за те, що ти завітав до нас і дав всім радість та сміх, щоб ти завжди був здоровий і ніколи-ніколи не хворів. Удачі тобі на ціле життя. Для України я прошу Святого Миколая миру, щоб закінчилась та бездушна війна
Не оминає своєю увагою Сергій Кіра і дітей на сході України. Вже другий рік поспіль благодійник скеровує подарунки до учнів Билбасівської опорної школи, що на Донеччині, поблизу лінії розмежування. Цього року подарунки отримали 600 дітей. Вони, зокрема, і завдяки львівському благодійнику тепер точно знають, що дива творить не вигаданий радянський Дід Мороз, а саме чудотворець Миколай, якому діти з Донбасу і пишуть сотні листів. Знаєте, хто такий Святий Миколай? Так! Хто? Священник! І сьогодні до нас завітав помічник Святого Миколая, який вже не вперше в нас. І саме головне, що оцими солодкими своїми подаруночками він дарує дітям віру в те, що є добро на світі. Оте, що добро повинно перемагати. І це йому велике спасибі. І хай Бог йому віддасть сторицю за його доброту. Сергій Іванович є надзвичайно порядна людина. Він є щирий, він дуже любить дітей. І хай Бог подякує за всі його доброту. Музичний дарунок від помічників Миколая, зокрема у виконанні майстра-віртуоза Василя Пташника, був на будь-який смак – від класики, популярних творів до топ-хітів. Миколай, я хочу, щоб ти жив в здоров'ї, в любові. Щоб ти був гарним і ніколи не помер. Дякую тобі за всі подаруночки, за те, що ти протягом року нас оберігав, хай тебе діти всі люблять. Миколай, дякую за гарний концерт і за смачні цукерки. І за все-все дякую тобі і за подарунки. Побажаю, щоб він добре жив, щоб йому було тепло всю зиму і щоб він зігрівся. Такі теплі побажання не можуть не зігріти. Недарма кажуть, добро породжує добро і повертається сторицею. Важлива настанова від Святого Миколая. Я хотів би, щоб більше було однодумців, які люблять дітей, і щоб ми допомагали тим дітям. А для тої дитини це майбутнє, це він вірить у Миколая, це він горить тим подарком і очі ті сяють від щастя. Підніміть праву руку до гори, покладіть собі на голову і погладьте себе, бо ви молодці.